Та я вже спала на... Дівки, в Нарплату! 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 Закрить дверь, стой! Что я? Ми неодноразово зверталися в Білий Дім, ходили на сесії, попереджували їх про цю сьогоднішню страйк, ми їх попереджували, що таке буде, що люди прийдуть, бо люди не мають куди жити. Ми 3 місяці без зарплати. І на нас ніхто не звернув увагу і не кинув людям ані копійочки. Ми просимо чесно зароблену зарплату. Люди жирують, а наші діти, бідні, голодні. Голодні. І ми не маємо ні що їсти, ні вдутися, ні вдітися. Як це? Послуги треба заплатити. Нехай на людей звернуть увагу, а не стоять збоку і сміються. Ми їх обирали, нехай думають за народ. Це ганьба не платити людям зарплату. Де таке видно? Скільки місяців ви не отримували? Ми беремо 3. Жовтий, листопад і грудень. Золотоподільська лікарня. Просимо, щоб до нас звернули увагу. Як кинути нас на призволяще? Ніхто про то нічого не думає. І просимо видати наші зароблені гроші. Ганьба! Працюємо в селі, зарплати нам не дають. Зрівняли разом з санітарками. За жовтень дали 2 частинки, за листопад не дали нічого, за грудень не дали нічого. До кінця року нам не дадуть нічого. І з нового року нам заборгованість теж не виплатять, бо вони не мають грошей. Ми були вчора, зверталися в районну раду, нашу владу, і розумієте, в чим не прийшли? Ми ще мали надію, що прийде січень місяць, і нам заборгованість цю погасять. Виявляється, що вони по закону, по якійсь там статті розумні, нам повідомили про те, що заборгованість вони нам не можуть зафіксувати, розумієте? І є надія, що можливо, через скільки там місяців вони нам її повернуть. Що нам ніхто не дає навіть гарантії, що ми будемо за цих 2 місяці отримувати зарплату. Бо за жовтень казали, що доплатять. Дякую. Зарплату! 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 Зарплату!